Привіт усім! Про наміри погоди на період Великодніх свят сьогодні розповім вам я, Юлія Красовська. Субота, 15 квітня, у Дніпрі розпочнеться із дощу, який вщухне до світанку. Потім у височині мінлива хмарність. Повітря прогріється від нічних 7 до денних 12 тепла. Вітер очікується із заходу силою до 15 метрів на секунду. В неділю, 16 квітня, його потужність не зменшиться, але напрямок зміниться на південно-західний. Блакить буде захмареною, у другій половині дня можливі опади. А стовпчики термометрів на Великдень коливатимуться від 6 з плюсом до 13 градусів вище нуля. Атмосферний тиск протягом свят лишатиметься у межах норми. А гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Великдень на Дніпропетровщині очікується похмурим. Святкового дня по всій області не обійдеться без опадів, а от субота мінливо хмарна. Суцільна сірість небосхилу черговатиметься у височині із проясненнями. У Маргариті та Нікополі за першу добу вихідних сухо, задощить лише надвечір у неділю. Діапазон температур обидва дні наступний: 7 тепла вночі, 15 та 14 з плюсом за світлої пори. Західний та південно-західний вітри тут матимуть пориви до 14 метрів на секунду. Тим часом у Кривому Розі та Жовтих Водах недільний вітер розженеться до 18 одиниць швидкості. Дощі тут також розпочнуться наприкінці вихідних, а денні температури сягнуть щонайбільше 14 градусів вище нуля. Такі ж пікові значення матимуть і Новомосковськ із Павлоградом, а у Кам'янському буде 13 із плюсом. Найменші температурні показники півночі становитимуть 6-7 тепла. Незначні опади тут можливі вже від суботи. Вітрові пориви сягатимуть 16-17 метрів на секунду. І це остання інформація про погоду. Щасливого вам свята в родинному колі. До нових зустрічей на 9-му. Бувайте!